свіжа сальса. Перфект. Один, два, три. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Скліпінг, канал про смачну та здорову їжу. Я тут проходив повз свого продюсера Валентіна, і він казав, що є в тебе 4 хвилини, треба зробити овочеву сальсу. Отже, продюсер Валентін, робимо овочеву сальсу. З чого вона сьогодні буде складатися, бо вона може складатися з будь-яких там овочів. У нас є томати. Перфект. Один, два, три. Дрібнемо. Наступний перець. Намагайтеся, щоб воно було різнокольорове. Червона цибуля. Це не було. Зелень. Обов'язково мати. Кінзу. Не обов'язково базилік. Я маю то і те, тому напхаю сюди і те, і те. Так само треба дрібнесенько порізати. Тепер треба цю історію заправити. Якась кислота, наприклад, лайм або лимон. Вичавлюємо сюди гармата. Сіль та перець. Десь столова ложка оливкової олії. Чайна ложка бальзамічного оцту. Цукор зараз можна не додавати, бо у нас солодкий перець там є. Міксуємо. Підсмажений хлібчик, свіжа сальса, можна додати солену бринзу або фету. Брускети з томатною сальсою готові. Дуже швидка, дуже смачна закуска або крутий сніданок, або під келих вина ввечері. Треба пробувати готувати, бо це дуже смачно. Чекаю на вашу вподобайку, комент, шер та підписку, звичайно. Люблю, цілую всьому мамі. Па-па! Коли на брюшковому масі смажено, взагалі пісня.